Одна з тих, хто шиє, Тетяна Мельник. Жінка каже, працювала у київському ательє. Коли почалися обстріли, переїхала до Тернополя. Кожен, хто може чимось допомогти, допомагає. Так як я приїхала з Києва, відповідно, я без роботи. Ну, але і в Тернополі, я так розумію, зараз дуже багато тернополян без роботи сидять. Ну, тяжко, чесно, переноситься цей період без роботи, а за роботу якось, ну, та і корисний, і легше. Крім наколінників, у цьому цеху планують шити аптечки для військових. Креслення малює львів'янка Ольга. Жінка каже, більше 30 років розробляє дизайни весільних суконь, а зараз допомагає захисникам України. Приїхала по своїх справах і проснулася, і о, привіт, війна. Ну і вирішили, що нема сенсу вже нікуди двігатися, тим паче, що тут велика швейка є. І, ну, я вважаю, що краще допомогти хоч чимось, ніж нічим. Хлопці прийшли чисто випадково, але кало можете зробити? Звичайно, от виклянчили в солдатів наших, бачите, ношена навіть. Зараз по цьому зробимо лекало, натівську мені от скинули на фото, зробимо лекало і віддаємо їм частину, вони тестять, що зручніше. Підприємиця Лариса каже, шиють наколінники більше 20 людей. Тканину і фурнітуру привозять волонтери. Швейні цехи збиралися на нараду. Разом з волонтерами, волонтери висловлювали побажання до того, чого не вистачає наразі на передовій і взагалі в армії, або для інших цілей, там тероборони. І ми розподілили завдання між цехами. Якісь цехи шиють бронежилети, якісь цехи шиють наколінники, якісь цехи шиють ноші. А тут шиють ремені для автоматів. До справи долучилася тернополянка Людмила. Ця машинка для мене спочатку було таке, що це монстр. Він так шиє дуже швидко, все, а потім то чуть-чуть по чуть-чуть ти вже наловчилася. Ну, якихось там дуже, не знаю, дуже там серйозної важкої роботи мені не дають, а такі всякі дрібні речі, які треба попришивати, там ти не пришивають. Хочеться чимось допомогти і чим можу, тим допомагаю отак наразі. Сказали, що шукають, ну, що будуть таке організовувати. Та підключилася просто до цього. Ну, то знайомі, якби всі майже друзі. Волонтер Орест каже, за день виготовляють близько сотні ременів для автоматів. Усі готові вироби передають військовим. Дуже обмежена сировина для тих всіх виробів. Але виходячи з того, що в нас є, все-таки щось та є, щось добувається. Ми пробуємо виводити моделі компромісні, щоб вони працювали, спілкуємося з спеціалістами, мається на увазі з військової сфери, з медиками, для того, щоб робити дійсно ті речі, які потрібні. Леся Продоус, Оксана Галіаш. Новини на Суспільному. Тернопіль.